Честі голови. Україну! Україну! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Привинь бурею вітрів кавказьких! Привинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опромінеться! Славою твоєю опромінеться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайдані! Задзвони мені брязкотом кайдані! Скрипом шибанець понурі ранки! Скрипом шибанець понурі ранки! Принеси мені зойки катовані! Принеси мені зойки катовані! У люхах, тюрмах і на засланні! У люхах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла за взяттям міць! Щоб зросла за взяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе свята! Так як ішли герої за тебе свята! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидання батайком поховані! Що їх кості порозкидання батайком поховані! Спали вогнем життєтворчим сухволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим сухволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! І в тих чинах хай знайду я смерть! І в тих чинах хай знайду я смерть! Солодьку смерть у муках за тебе! Солодьку смерть у муках за тебе! І розплинеся в тобі я! І розплинеся в тобі я! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нам!